Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Цікавого вам перегляду. Всім привіт! Приїхали з дружиною до моїх батьків додому. Сьогодні в селі. Вже сьогодні, кажуть, об'їздили цього залізного коня. Об'їздили, тому розумію, що вже, кажуть, перший раз з сім'єю на ньому виїхали. Чесно, досить зручний автомобіль. Дуже, що дружині сподобався моїй. Так що я задоволений. Дякую попереднім власникам, що продали цей автомобіль. Люди дуже, дуже гарно спустили на ньому. Peugeot Partner, нагадую, марка. Вже заправив перших 10 літрів солярки в нього. І вже хочу засікти. Два куба дізель, нагадую. Вже вам буду, кому цікаво, по цих машинах, хто не має, хто ще хоче. Такий автомобіль планує, щось розглядає, дивиться. Чесно, взагалі, я би рекомендував, навіть з перших, скажу, вже днів, тому що я знаю, що це автомобілі. Попередньо в мене був Скудік, Fiat Scudo. 1.9 звичайний дізельок був, досить така непогана машинка. Цю машину буду обробляти собі всередині, обшивати її. Зараз вам покажу її салон, це довга база. Бачите, так, ще не обшито, по документах пасажир, ще не обшитий, але все зробиться. Нема такого, щоб не зробилося. Машина в гарному стані, повторюсь. Отаке тут. Друзі, по автомобілю, що готові вам сказати, по їзді турбінка робить добре. До речі, є кондиціонер, ясно, що його так особо не, зараз не включиш, але по комплектації є склопідйомнички, так що комплектація, напевно, 2002 року автомобіль. Всі нюанси, які по ньому будуть, зроблю більш такий розширений огляд. Можливо, зараз можу зорієнтувати людей, хто вибирає собі там між ренушками, кенго, якісь хочуть такий просто автомобіль для села, чи для роботи якоїсь, чи якихось незначних перевезень, якогось вантажу, чи якісь такі, як то кажуть, торгівельні справи. Я рекомендую, хто дивиться це відео, чесно глядачі, рекомендую такі автомобілі, як Fiat Scudo, Peugeot Partner, Citroën, Jumpy, досить непогані автомобілі, вони і роботяги. Більше я схильний до 1.9 простого дізелька, він не вибагливий, він звичайний собі такий такого тракторець заправив, машина кожного дня, така, що не така дійсно для роботи, роботяга. По 2.0 мотору, такі, про них різні слухи ходять, вже будемо ним користуватися, дай Бог, щоб він нам добре служив, вже будемо все розповідати, які нюанси і що так далі. Поки що по машині все обслужено, ремні, масла, ролики, акумулятор новий. Так що поки що, дякувати Богу, нічого робити по ній не потрібно. А вже в подальшому будемо бачити, як нам буде служити. Так що обов'язково, я завжди люблю, тому що в мене попередній був Скудік. Робив комплектацію, у мене завжди все має, тому що на всі випадки життя в машині обов'язково ключі, змінний одяг, якісь резинові чоботи, вудилище. Це все має бути, тому що це така машина, як кажуть, що ти в будь-який час можеш сісти ранком, навіть не заплановано десь їхати чи попри якусь водойму, чи десь погуляти з собаками. Я дуже хотів такий автомобіль вже взяти, тому що в Хонді так особо не собак не повезу. Що тут маю перевозочку, гарно собі кладу, собачок загрузив і все супер. І з собачками їдеш куди хочеш, береш їх на прогулянку, вже буду стежити, там любителі собаководства, стежити за каналом, вже буду сюди собак брати до себе. Ті дві дівчинки притони буду возити від дружинного села. І вже більш тут є куропатки зараз, і буду більше з ними тут проводити час. Кому цікаво, стежте, зараз знімлю відео, покажу вам кабелька того, що я казав, брати тої чорної собачки, що в мене бритоночки. Зараз вам його покажу в наступному відео. А наразі всім дякую. Думаю, все, як то кажуть, буде добре. Користуватися такий собі автомобіль, беріть собі до уваги, стежте, рекомендації з моєї сторони тільки позитивні, тому що автомобілі ці хороші, роботяги.
Так що ви думаєте собі самі, робіть свій вибір. Наразі всім дякую, до побачення.